ході проведених санкціонованих 12 обшуків за місцями виготовлення та зберігання вказаної продукції вилучено понад 2 тисячі літрів алкоголю та понад 4 тисячі 700 літрів спирту, спеціальне обладнання, тара та упаковки. Загальна вартість вилученого становить понад 1 мільйон 800 тисяч гривень. Наразі двом особам повідомлено про підозру за статтею 204 Кримінального кодексу України. Покарання за цією статтею передбачене у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років.